Пане Володимире, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Бахмуті, як зустріли ранок українські захисники, як минула попередня доба, наскільки сильно зараз і щільно гатить ворог по наших позиціях? Наші бійці 4-ї бригади Національної гвардії продовжують на околицях міста тримати оборону. Активні бойові дії дуже щодня, і дуже складно виокремити, там, сказати ранок, день, тому що все перемішалося, все от як одне суцільне пекло. Насправді ті хлопці, особливо в передній нульовій лінії, які щодня в окопах відбувають атаки, їм дуже складно відрізнити, які навіть час доби. Єдине, що впливає тільки на видимість або там на якусь перезмінку, якусь зміну на бойових позиціях. Все інше це постійно, кожну годину, ледве не кожну хвилину ворог продовжує, пробує наступати, веде штурмові дії по всім напрямкам. Тобто це і хаотичні артилерійські обстріли, підкреслюю, хаотичні, і аеророзвідка. І вони активно зараз застосовують РЕП, яким намагаються придушити наші квадрокоптери, БПЛА тощо. Тобто все, що в них є, вони постійно, цілодобово намагаються знайти якісь слабкі точки, просуваються. Дуже напружена ситуація на півночі, північному заході від міста. Хлопці, які зараз тримають трасу Костянтинівка Бахмут, просто справжні герої, наші побратими зі Збройних сил України, роблять неможливо. В багатьох місцях, там де можуть, не тільки стримують і перемелюють оці от толпу, орди гарматного м'яса, але пробують контратакувати там, де розуміють, що на тій чи іншій позиції, в тій чи іншій посадці, біля того, вже мова йде біля того чи іншого дерева або залишка від дерева, пробує там просуватися, відкидувати ворога там, де інколи виходить. Одна позиція за день може там до 5 разів переходити із рук в руки. Дуже надзвичайно великий темп, і ворог дійсно несе надзвичайно великі втрати. І от цей весь весняний наступ, який орки хотіли по всій Україні, знову лякали Київ, що вони підуть на Київ, вони всією армадою, які мобілізували, які навчили на полігонах осінню марширувати, вони не можуть взяти одне маленьке місто Бахмут. Бахмут спочатку силами, от правильно було на початку ефіру сказано, от просто весь винегрет їх сил окупанта там застосовується. Силами приватної компанії повара Путіна вони не змогли взяти, до Нового року загнібилися. Вже, якщо не помиляюсь, 3 березня до початку весни не змогли взяти місто. Я вже мовчу про якісь там дедлайни захопити всю Донецьку область, вийти там на якісь межі. Я не можу казати кульмінація війни, тому що закінчення війни буде тоді, коли ми звільнимо всі українці будуть звільнені, всі території України будуть звільнені. Але от до цього місто, яке ледве налічувало 100 тисяч населення в мирні роки, менше 100 тисяч, зараз прикута увага всього світу, і доля всього світу вирішується в цьому місті, в тому, що чергове оця от армада злочинців, гвалтівників, езеків терпить поразку за поразкою, в тому, що такі втрати, вони можуть і більше туди зараз наганяти м'яса, але вони просто змелюють всі залишки всіх своїх боєздатних сил. Пане Володимире, ви ще сказали, що ми зрозуміли, що вони кидають усіх, хто є, і все, що є, ви кажете, вони кидають. А чи є у них це все? Тому що той самий поварьонок Путіна, Пригожин, пам'ятаєте, ті його скиглення про те, що нестача боєприпасів, втім потім стало відомо, що йому їх довезли. Чи достатньо у них зараз боєкомплектів, боєприпасів, чи немає оцього снарядного голоду? І водночас, чи достатньо у нас того підкріплення, про яке обіцяли, яке анонсували перекинути, і ще достатньо у нас чим теж боротися? Ми маємо чітко говорити, що окупант завдяки пану Хаймерсу вже немає там, скажімо так,
можливості розгулятися в кількості боєприпасах, немає можливості вільно себе почуватися. Логістичні склади, там такі величезні тактичні або стратегічні, влітку по ним завдавалися удару, тому логістика окупанта дуже зазначена і дуже ускладнена, якщо не просто там, ну, просто перекрита майже. Ми спочатку думали десь на початку осені, в кінці осені, що проблема снарядний голод окупанта, який, ну, нам є з чим порівнювати. Ми пройшли бої, батальйон «Свобода» і в Ірпіні, в Гостомелі, в Бучі, і надзвичайно складні бої в Рубіжному, Сєвєродонецьку, особливо коли в Сєвєродонецьку під постійним цілодобовим вогненим, не те що валом, а просто вогняна стіна була по цим мостам через річку Сіверський Донецьк, то ворог уже настільки на всіх напрямках, на багатьох напрямках не може почувати себе вільний. Да, дійсно, вони можуть концентрувати цей вогонь, вогняний вал, гатити по місту, розбирати місто, але це вже не по всій лінії фронту, яка налічує там тисячі кілометрів зараз, а тільки там в якомусь конкретному місті. І у них є якийсь ліміт на день, який вони можуть привозити, який у них є на складах, який у них закінчується тощо. Але відчувається певним чином снарядний голод, і цей снарядний голод має глибшу проблематику окупанта, тому що у них так само снаряди закінчуються, і це є, в принципі, добре. Хоча, ну, на жаль, і лишається проблема те, що у ворога все ж таки є перевага в артилерії, зокрема, перевага в кількості боєприпасів. І вони в багатьох випадках вважають, що їм дешевше відправляти оцього, вибачте на слові, мобіка їхнього, дешевого солдата. Один за одним ідуть, один загинув, інший прикривається тілом свого ж побратима і далі продовжує штурмувати. По ньому навиноситься вогневе ураження, по ньому працюють наші міномети, працюють по ньому наші солдати, які щодня відбувають оці от атаки, а вони як саранча пруть, тому що, ну, загранотряди, тому що не кажуть нічого. Багатьом ми, те, що ми розуміємо, так само кажуть, що ви будете стояти в другій лінії, привозять і кажуть, ідіть туди, оце о друга лінія, ви маєте зайняти її. Коли вони йдуть, вони вже розуміють, що вже в процесі того, як вони йдуть, як це живе м'ясо йдуть, вони розуміють, що це вже не друга лінія, а просто лінія бою, лінія зіткнення, і вони вже просто потрапляють в ту пастку і там, ну, просто їх знищують. Хто, ми бачимо дуже багато ситуацій, коли вони намагаються здаватися в полон. Алло. Так, я вас чую прекрасно, пане Володимире, що вони намагаються здаватися в полон, бо вони не підготовлені, що їх кидають, так. Ми бачимо багато випадків того, що ті, які розуміють, що вони попали в вогневе там кліщі чи під вогневий контроль, намагаються. Це, я не можу казати, що це масове явище, але так само ці явища є. І ми бачимо щодня в засобах масової інформації про те, що ті чи інші там підрозділи окупанта там потрапляють в полон. Загалом ситуація, ну, схожа на пекло, і відповідаючи на це питання, на питання, чи у нас цього достатньо, в цьому пеклі не можна сказати, що постійно всього, от абсолютно всього недостатньо. Тому що чим більше всього, тим швидше, тим якісніше, тим точніше, тим більше, підкреслююсь, тим більших масштабах ми можемо оцю от перевагу, нашу перевагу реалізовувати. Зараз втрати ворога 1-7. Ми можемо 1-10, 1-20, 1-100. І, в принципі, та наша задача, щоб жоден український герой не гинув, а ці окупанти просто розбивалися, билися об стіну, об українську оборону і просто йшли на самогубство, і щоб жоден наш солдат не гинув. І для цього просто чим більше боєприпасів до артилерії, чим більше дронів, чим більше, ну, всіх технічних далекобійної зброї, чим більше її буде, тим на більших підступах, на більшій дистанції, більшими методами, кращими методами. Ну, наша задача настільки перемелювати окупанта, щоб він не встигав відновлювати, щоб він не встигав підходити. І, як то кажуть, там, як в тих розповідях іще до війни, що ми будемо робити, там якась там країна може когось просто шапками закидати. От такого, щоб не було, що вони можуть просто нас шапками закидати. А вони вже, напевно, з тим, що не у всіх є зброя. До речі, те, що ми бачили, оці от паварьонки,
ходили, то десь другі-треті їхні лінії оборони, вони навіть без автоматів ходили, тому що автомати видавали тільки тим. Ну, але це було десь в грудні, наприкінці чи на початку грудня. Там вони, ну, ті, хто носять боєприпаси, ті, хто там щось іще, те, що ми бачили, ті, хто копають окопи, вони взагалі були без автоматів, копають бліндажі. Тобто автомати були тільки у тих, хто на нульовій лінії, у них тримав оборона або йшов в штурм. От наша задача, щоб їхнє живе м'ясо закінчувалося так, щоб не встигало підходити до наших позицій. А ну, пане Володимире, бачите, вже зарухалися і світові партнери, там шукають і боєприпаси, ставлять їх на виготовлення теж свої військово-промислові комплекси. Зрозуміли, що пора. От Шольц до Байдена їде, теж Блумберг повідомляє, що будуть говорити, зокрема, і про надання нам боєприпасів, бо це подекуди, я так розумію, що важливіше, ніж ті винищувачі зараз, ці ближні перспективи. А пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз говорити про якісь цифри, скільки оцього м'яса кидається? Чи є якісь, бодай, орієнтовні підрахунки? Розуміємо, що втрати в них 1-7, так відносно наш, до 500 осіб втрачають день. А скільки нових? От є якась тенденція, чи простежується вона? Скільки нових людей вони кидають? Ну, доволі складно зрозуміти правильно, що я можу говорити тільки те, що там наші побратими повідомляють, або те, що відбувається на лінії зіткнення нашої бригади, 4-ї бригади «Рубіж». І ну, ми бачимо, що там щодня ми знищуємо десятки окупантів. Щодня знищує наша артилерія, наші солдати, які відбувають ці безкінечні спроби штурму. Але ми бачимо і спостерігаємо, як у них всередині якісь ротації відбуваються. Скільки їх? Ну, все ж таки є відповідне командування, є відповідні розвідки, які володіють більш достовірною інформацією, тому ну, не хотів би казати те, в чому є підрозділи, які набагато компетентніші, які можуть ну, в будь-якому випадку озвучувати в засобах масової інформації. Треба тільки те, що каже Генеральний штаб, адже це є інформація виважена і та, яку можна озвучувати. Добре, прийнято. Пане Володимире, Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, говорить, що надмірна активізація російської інформаційної кампанії вкотре спостерігається, супроводжує вона зараз саме штурмування Бахмута. І от такий наратив запускає ворог, що нібито Бахмут не має стратегічного значення, і його оборона – це нібито політичне рішення. А спростовують, звісно, і командування наше, це ці їхні закиди. Я думаю, що спростуєте зараз мені і ви це, чи дійсно оборона Бахмута має стратегічне значення, бо нам стратегічно важливий кожен міліметр нашої землі, як на мене. І, пане Володимире, так мені видається, ми багато чуємо закликів, що, ну, резюме таких ремарок, що доля війни вирішиться в Криму, Кримом почалось, закінчиться. А чи не видається вам, от як і мені, що доля війни зараз вирішується в Бахмуті? Кожен етап війни важливий, кожен бій важливий, але все ж таки бій – це бій, і кожна операція – це теж операція, вона вирішує тільки долю тієї операції, того бою. Загалом доля війни вирішується все ж таки стратегічними речами, і при всьому бажанні ворога з міста населенням 100 тисяч зробити якусь стратегічну точку на мапі двох держав, на мапі там, ну, сказати, що це якась стратегічна точка, ну, не можна так сказати, тому що це не область, це не обласний центр, це велике місто. Ну, от крапка. І це, да, велика тактична там операція, але не стратегічна. Сказати, що воно вирішить хід війни, ну, вирішить хід війни, коли ворог буде розбитий, коли регулярні частини ворога будуть розбити, деморалізовані. Вирішують хід війни і то, знову ж таки, стратегічні величезні операції. От битва, як ми знищили окупантів, під українські сили під Харковом, це є одним із, скажімо так, слів отого вирішення ходу війни, з величезних знаків того, що переломлюється хід війни. Розбиті війська на правому березі Дніпра Херсонської області, звільнення Херсона. Це теж є таким репером, який вирішує хід війни. Це є стратегічні успіхи. Взяття населеного пункту або операція за населений пункт, або бій за населений пункт – це не є вирішенням там глобального там якоїсь стратегічної мети. Це, да, є такий. І хід війни вирішується тоді, коли у ворога закінчуються боєздатні підрозділи. Стратегічні успіхи є те, що ворог зрозумів не
нездатність повторного наступу на Київ отим от новомобілізованим м'ясом, повторюсь, яке навчили тільки марширувати на полігонах. Це м'ясо не здатне навіть захопити зараз Бахмут, не здатне просуватися. Вони швидше закінчуються, ніж можуть просуватися і просуватися. Це є вже стратегічними. І незалежно від того, як для військових, правильно було написано, вирішують військових. Для нас важливо захищати кожен метр української землі. Тому що українська земля, що під Бахмутом, що на сході Донецької області, що в будь-якої іншій точці, це українська земля, за яку треба боротися, яку треба буде захищати. І неважливо де, нам треба так робити, щоб ворог ніс набагато більше втрати і розбивати його боєздатність. Так, щоб у нього не було ні резервів, щоб у нього закінчувалися ресурси, щоб закінчувалось командування, закінчувались боєприпаси, закінчувалися зброя, закінчувалися оті ваньки, які добровільно погоджуються вчиняти злочини, брати в руки автомати і йти вбивати мирне українське населення.